Одеські поліцейські по гарячих слідах затримали двох квартирних злодіїв. Ті обікрали квартиру в Київському районі, поки господарів не було вдома. Зловмисники зрізали металеву решітку на першому поверсі, потім один з чоловіків проник всередину, а його спільник залишився на вулиці спостерігати за обстановкою. Викравши ювелірні прикраси та техніку, вони втекли, але недалеко. На даний час чоловіки поміщені до ізолятора тимчасового тримання. За частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України їм загрожує до 6 років позбавлення волі.